місяць сидити вдома без роботи? Тоді можете розбирати завали, допомагати будувати захисні споруди, займатися ремонтом або польовими роботами. В Україні безробітних планують залучати до громадських робіт. Про це на брифінгу вже заявив прем'єр Денис Шмигаль. Він каже, у Кабміні затвердять відповідні документи. А що з цього приводу думають наші народні експерти, зараз запитаємо. Так, це має сенс наразі. Якщо це якісь роботи, прибирання таке легке, не вважається, що завали десь дуже великі, тоді так, я рахую, що можна так, і треба, повинно так бути. Тому що я з Харкова, я знаю, що це таке, я була при цих всіх бомбіжках і бачила, що це робиться. Але розбирати завали, повірте мені, це дуже важко. Треба все-таки людям робити, так? Да? А роботи по благоустройству дуже багато. Ну, по-перше, щось нагадує таке, якісь порушення прав, не знаю. Ну, для этого нужно в первую очередь его желание, потому что если он не работает, значит, он не стремится к этому. Поэтому заставлять человека работать, это не пройдет в любом случае. Всегда найдутся при желании увильнуть от этого. Зараз дуже багато людей, і ми це бачимо особисто, зайняли позицію. Вони там приїжджають з інших міст, сидять, бігають по пунктах, отримують волонтерську допомогу. Я безумовно співчуваю цим людям, але я бачу інші приклади, як люди приїжджають і зразу починають шукати роботу, шукати собі житло. Ну, як вам сказати, коли вдома довго сидиш, то ну, якось для здоров'я не дуже гарно якось впливає. По собі знаю, сам 2 місяці просидів просто без діла. Тільки приїхали з Маріуполя. И как бы этот вопрос тоже беспокоит по поводу работы, поэтому, знаете, сейчас тяжело вам так сказать по поводу этого, так как мы уже, наверное, 4-й месяц без работы, да? Четвертый. И сейчас этот вопрос для нас актуален, и мы будем согласны на любые возможности рассмотреть. Если они сами захотят, ну, это их дело, ну, это будет даже лучше как-то. А так, если это будет как-то принудительно, это глупо, как по мне.